serdecznie witam pana prezesa Europejskiej Akademii Medycyny Ludowej. Chcielibyśmy pokazać, przedstawić państwu problem. Czasami nie umiemy się wyzwolić z naszych chorób, czyli nasza podświadomość też działa. Ja jestem żywym przykładem. Od jakiegoś czasu jestem w stałym kontakcie z panem i pomógł mi. Przede wszystkim mi pomógł. Z jelitami i z nerkami miałam problem. Także 2 metry pod ziemią, jeszcze dokładnie jutro będzie 2 miesiące temu żyję. Dlatego postanowiłam, że skoro ja mogę się wyzwolić, to zaprosiłam właśnie państwa. Oddaję panu głos i dziękuję serdecznie za przyjęcie. Bardzo dziękuję. Czasami każdy daje sobie zapytanie, skąd bierze się tej choroby, tak czy nie? I rzadko kto znalazł odpowiedź na to pytanie, tak czy nie? Wszystkie żyją, myślą, że Bóg jest cały czas, wierzą w Boga i będą zdrowi. Czasami to zdarza się, że Bóg dużo pomaga, ale dla czego i tak ludzie chorują? Фактично всі хворують. Нема здорових в цілості, тільки у кого більше, у кого мніє тих хвороб. Некоторі назбирають тілі, що пізній тяжко вагулі з чим звачить. А проблем в тим, що некоторі мислять, що Бог укарав і хтось став хворий. Є таке здання. Але я мислю трошечки інакше. Бог не карає. Чоловік сам себе карає. То споткання дійсно, то приклад. Віля хворих віддяли, у тим же є можливість задарма, які отримати скорик поради. І не прийшли. Для чого? І всі віддяли, перепрошую, що в такі. Я то віддяла ще теж телефонічно туж перед їх. Я вам поведу трошечки иначе. До мне приезжают из России, из Беларуси, с Лотвы, Литвы, с немцев. И жадко кто-то бывает с Польски. Жадко кто бывает тут, я поведу так, за свободец. Жадко кто трафляет тут. Сам человек сбирая хворобы, не хоче ніц вежить ні у лікаря, ні у здравителі. Робить сам себе клопоти, бо він не вежить в Бога. Він ходить до костьола. Але сам грешить. Він збирає ті грехи, які пізній мислять, що костьол, ксьонж відпустить. Ніх не відпустить. Ті грехи, а вони будуть чимати. Є Пан Бог, але ми часами запам'ятаємо, що є ще і дьявол. І якщо цілий час робиш добре, ну ти співпрацюєш з Богом. Якщо цілий час робиш щось злого, то пізніше то зло, воно буде керувати тобою. Ми запам'ятали оце. Мислимо, що будемо робити щось недоброго, і пізніше відмодлимося і вже. Нема такої опції. Все то накладається. Або ти співпрацюєш з тим, або співпрацюєш з тим. І часами чоловік не може трапити ні ту, не тільки обов'язково тут, а всюди. Навіть до лікаря не може трапити, бо він в то не вірить. То не вірить він з того поводу, що він не хоче жити. Йому і Бог йому не дає, бо він з ним не співпрацює. А уздоровити можна тільки Бог. Шість. Когось. Нема різниці. Чи то лікар, чи оздоровитель. У кожного свої методи. І часами не скутечні. Зрозуміли, ні? Так же, хто винен в тих хворобах? Тільки сам. Каждый сам. Тільки сам. Не дбає о своїм здоров'ї, не хоче в цим вірити. І з того поводу біжуться хвороби. 60 років, наприклад, збирають хвороби, і пізніше приходять,
За 5 минут поправ. Це є тут чудо, чи що? Ніхто не може бути чудотворцем. Сам Бог того не зробить, щоб то, щось стало так за 5 минут. Є кілька варунків уздоровлення. Кілька етапів уздоровлення. Ежели щось стало, і це то є, наприклад, біоенерготерапія. От їм жадко, хто це ве, і жадко вагулі, хто розуміє, що це є. А часами людей вводять в такі бленди, що то щось недоброго. І я повідомлю, вже та дезінформація, яка існує, вона дуже моцно діє на умисл. А та дезінформація ще розвивається, ще вінці з розвоєм фармацевтики, лікарі, вони всі хотіли панувати над хворими, ніц не давати людям часами і перешкоджати їм бути здоровими в інших місцях. Також кожен має вибір. Хтось хоче прийти тут, хто прийти в інше місце, хто може сам оздоровитися, це не має значення. Але що є біоенерготерапія? Біоенерготерапія – то ділання, яке йде через приказування енергії. Приказування енергії само по собі, ніхто теж має бленд. Ну, то дав енергію. Енергія сама по собі. З'їв канапку – то сама енергія. Випив кавки – то саме. Котлетку з'їв – то енергія, яка продукується в сродку тіла. Але в чим різниця між діланням біоенерготерапевта і звиклої канапки? Хто ви? Не ведаєте. В тим-то і проблем, що люди не ведають, в чим різниця між діланням біоенерготерапевта, лікаря і самих себе уздоровити. А на самой справе то найпростейшая жеч. Біоенерготерапевт – то человек, як і звиклий человек. Каждый має такі здольності, але він приказує разом з енергією свой програм життя. У каждого з вас працюють органи, нажонди по якій-колік програмі. У каждого особно. Нема человека, которого оно працювало єднаково. Нема. Кожен має свій програм приказаний по родині, згодні з його генетичними об'явами, генетичними речами, які є і має кожен. Так само кожен комп'ютер фактично має програм якби сталий, але докладається щось іншого. Так само чоловік. Програму до комп'ютера працював чоловік на підставі свого мозку. Як працює мозк, так само працює комп'ютер. Це такий самий приклад. Але з комп'ютера до комп'ютера ми маємо пліту і можемо приказати цей програм. Так само звикло. Єдним тільки дотиком ренки можна приказати програм життєвий, на підставі якого працюють наші нажонди. То може зробити кожен з вас. Я можу зробити і кожен з вас. Треба тільки виповнити кілька воронок. Треба, щоб енергія, яка у оздоровителя є, щоб вона була більша, ніж у пацієнта. Взмоцні себе. Є стілі воронки, які взмоцняються. І по-друге, програм, який є у оздоровителя, щоб він взяв. Щоб він працював, щоб цей програм був здоровий. Ви, як хворі, можете теж зміцнити себе і приказати що? Енергію. Енергію разом з хворобою. Добре. Єдночесні. Така правда. З того поводу є, якби, ну, ситуація, коли велі оздоровителі часами самі захворують, ну, буває з кожним. І пізній він не може оздоровляти, а він лапає тих хвороб. Як він не лапає хвороб від пацієнтів, то є тяжко щось, і програму тих злих програм, які має кожен пацієнт, тяжко йому пізній відкрентити то. Наприклад, не можна оздоровляти
uzdrowiciel nie może dokładnie uzdrawiać swoją rodzinę, na przykład. Bo tam już jest ten sam program. Zmienić program na ten sam, ciężko. Jeżeli jest tam jakikolwiek duży, nieduży zmiana, coś osoba z rodziny zachorowała, ale nie można przekazać, bo tam to samo. Ono odbijaje się, nie ma... To te wiedzy idą od tysięcy lat. Także nie ja wymyślił, a tak ono działa. Co jeszcze trzeba? Program i praca bioenergoterapeuta u niektórych людей, uzdrowicieli, на тим і скончилось. І він приказав свій програм життєвий, а далі вже чоловік сам себе розкринцяє. Але рідко вдається зробити сталий такий дуже ефект, бо в чим річ? Чоловік вже хворий, вже на жоди не працюють. Організм хоч дає якийсь програм, але комп'ютер ще так і так сяде. Сяде, ну, не буде працював так, як треба. Бо самі хвороби поводують знову недобрі працю тих нажондів, і знову той програм сядне, ну, зліквідується сам собою. Єдночесні треба дати чоловіку не тільки таке ділання, а дати всі елементи, які здовжили поправити стан здоров'я. Без тих елементів, наприклад, зьол, масці, креми, там, ну, велі речі, які можуть потрапити, то зробити. Треба звальчити з бактеріями, вірусами, які кожен чоловік має. А є ще, люди навіть не розуміють, дуже важна річ, треба дати бактерії, які повинні бути у кожного чоловіка. Около 2 кіло кожен чоловік має на собі бактерії. 2 кіло. Кожен в собі носить бактерії. І о тим жадка, хто в оголі мовить. Бо їх у ніж нема ні у кого. Бо вони знищені антибіотиками, хімією, яку ми вживаємо во всіх, що ми тільки вживаємо. Консерванти є в всіх продуктах. Кілбаса, консерванти, щоб не псулось. Як ви з'їли консерванти, які забіють бактерії в кілбасі, щоб вона не псулась, ну ви забили всіх там. Розумієте, ні? І то, як мені мовить, що ми антибіотиків не вживаємо, то бактерії у нас добрі. А скільки вони будуть добрі? Жодна особа не віддав, щоб були добрі. Нічого того страшного. Але треба бачити, що треба зробити з тим. Треба поповнити свої бактерії, і не тільки 10, а кожен день щось додавати, щоб то вони жили. І щоб вони були здорові, щоб вони вальчили з тими злими бактеріями. Є бактерії, які самі забіють бактерії. Вони живуть тими бактеріями. І ті дуже здорові бактерії, вони розвіюються і забіють. Що то є? Наприклад, щоб ви бачили. Це найпростіше. То звикли дрожжі. Дрожжі, які ви купуєте там, для якогось тястка, ну, то їх можна приготувати на пільні, то утро, наприклад, дати трошечки меду, цукру, дрожжі, тепла вода. І за яких годин-дві вже нормально можна випити трошечки, то вже улатвили свій організм, вже він має якісь нормальні бактерії. То нормальні бактерії, які повинні бути. Друга річ, то найпростіше, доступне – капуста кишена. Але не та капуста, яка є в склепі, то треба її готувати вдома. Готувати вдома і вживати свіжу, ну, в цьому, наприклад, тижні. Приготували і вживати. Бо як тільки вона працює ще, то є бактерії. Як вже працювала і лежить в склепі, то ж, там нема бактерій, там тільки кваси. Кваси, вітаміни, то дуже добра річ. Але нема бактерій. Зрозуміли? В кишеній капусті є дуже мощні бактерії, які забіють докладно інші. І для чого? Бо коли ви даєте соль, даєте, наприклад, цукор, ще можна додати мед, там трошки інші бактерії розвиваються в меді. І той соль, наприклад, забіває вже злі бактерії. І як ви вживаєте бактерії, які прижили при вживанні солі, то вони прижиють і у вашому організмі, розумієте, ні? І вони не зникнуть, вони будуть жити довгий час. Так же я мовлю, то на найліпші бактерії, наприклад, то в кишеній капусті. Чим би вживати, то... Ну,
Целый час. Целый час у вас будут нормальные бактерии. Далее. Какие вы методы маете для валки с теми самыми бактериями, с вирусами, с температурой, например? Какие наишибче вы ведаете? Чеснок. Чеснок. Так, что еще? Тритернация. Что? Тритернация. Цибуля. Цибуля? Так. Ну и еще что? Ну, уже не говорят, он чеснок. Чеснок говорили, еще что? Мед, млеко. Мед, млеко. Так, или часу, чтобы звальчили вы чесноком, цибулей, там, млеком, там, медом, или часу, чтобы вы звальчили с температурой, например? Нема шанса? Нема, так? А поведать вам методу, которая позволяет в тенгу 5 минут звальчить с температурой? Из 70% бактерий. Зимна вода. Зимна вода. Да. Это не кнайп, а то метода нашего життя. От уродзення, то генетично у нас все есть. Только мы не памятаем. Так само, как делание биоэнерготерапии. Вы мыслите, что я есть биоэнерготерапевт? Вы каждый есть биоэнерготерапевт. Каждый. Дать вам приклад, когда вы сами себя лечили? Кто, у кого болели зембы? То щелоки зазло. Так? Как бжух болит, что? За бжух. За бжух. Вы мыслите, что ваша ренка вымыслила, что так треба поднимать и будет лучше? То генетично закладено. Генетично у человека есть охрана и лечение самого себя. Только он этого не уживает, бо он не свядомо лечит, а свядомо не хочет. Если у вас что-то болит, прикладите ренку. Вот тут есть очень мощная энергия. Вот тут, посредку, в лоне. Прикладите. Чтобы еще взмоцнить эту энергию. Сделайте так. И тут уже будет. Также есть методы, которые они есть ваши генетично приказаны, можно поведать, миллионы лет. Закодованы. Закодованы. И вы их уживаете, только вы не выведаете, что-то есть. Так само и земновода. Земновода что робить? Вы даже не ведаете, что-то есть. Звыклая земновода, если дать на ноги, на ренки, там, на сось, то нельзя. Так, как треба. Треба дать зимну воду с горы до дома. От головы до пент. Чтобы не засталось на тяле месяца, где бы не достала та вода. То треба быть в целости разобранным. Бо там, где майтки або цось, то не бенде то делала. Чи так, як треба. Дов до горі, так? От гули, от гури до долу. Гури надо, да? Дать на себе воды. То найлепшее делание, то ведерка воды, альбо хтось чим ліє, альбо даже в присніц, але так. Я вам повідаю, як оно діло, бо ви того не ведаєте. Там є ж на кожному сантиметрі нашої скури, так? На кожному сантиметрі. От 12 до 15 чуйников на зимную воду. Ну, не только на зимную воду, на зимно. Отповедают на зимно. Рецепторы такие. Есть два, от двух до пенсию рецепторов, которые отповедают за тепло. Только. И от 100 до 200 рецепторов, которые отповедают за буль. Так же, как возьмешь иглу, где б не всадил, чуешь буль. Ну, и там около 200 есть на теснение. Мы их натискаем, то чуем же, что-то есть. Разумеете, нет? Ну вот так. Также есть на скуре чуйники, такие температуры. Але их жадко есть в сродку. Как вы дали на себе зимную воду, а зимная вода повинна быть менее, как 10 ступней. От, ну, от 0 до 10 ступней. Венция не дяла. Некоторые хотели б теплой воды. Не дяло. Тогда
idzie informacja w mózg o tym, że bardzo zimno. Bardzo zimno. Niesamowite zimno. Wy nie uwierzycie, ale w ciągu jednej minuty organizm rozgrzewa siebie od środka до температуры 40 и венций стопов. То в агуле не отчували. Ниц не отчували. Цюнгу 5 минут, який он разгжалась, пузней остыгне, а за тих 5 минут забияется до 70, може 80% всіх бактерий. Бо бактерии забияются от 68 до 40 стопов, ну и выше. От 68 и уж гинуть. Также в цюнгу 5 минут старче одного ведерка, температуры уж не бенде. И нема что страшиться, даже если она была 40 стопней. Дай на себе воду и уж. Нема ни температуры, нема бактерий, которые поводовали. Наипростейшая метода. Также есть в медицине людовой веле таких жечей, которые могут звальчить вправе с каждой хворобой. То есть приклады такие наипростейшие. То зела, делание биоэнерготерапевтичное, и оно обовязково повинно быть. Я вам поведу. Того не уживают люди, але без того не можно поправить стан здоровья, бо ежели зепсути програм, на подставе которого я уж працую, не поправишь, не поедешь. Люди недоценяют того, бо не ведают, альбо есть дезинформация о том же, есть что-то злого в тих биоэнерготерапевтах, которые это делают. Я вам поведу также, часами то не дезинформация, то правдивая информация, бо есть веля и биоэнерготерапевты, и лекажи, и в каждом заводе есть ашусты, ну, которые что-то делают не так, не сгодне с правдом, и они тоже работают не часами, не от Бога, работают от иных жечей, и делают не на жечей, на користь тих пациентов, а с поводу иных справ. Разумеете, так? Еще. Я вправе не займаюсь деланиями только биоэнерготерапевтичными и вправе в агуле не займаюсь деланием как биоэнерготерапевт особо. Бо зрозумел уже само делание, то не дай вели. Ну, 5-10% от агульного стана здоровья можно тим деланием поправить. Роблю только в тим випадку, коли поправляю кренгасуп комусь, бо направити енергію, дати програм і не поправити кренгасуп, то нема в агулі мови, а тим же щось може діляти. Бо наша енергія, вона приходить через кренгасуп, через танчакри, які кожен має. Можна в то вірити, можна не вірити, є там щось чи нема, але є, якщо кожен побачить, що то є кренгасуп, там є уклад нервовий, який працює на жеч кожного органа, і є, як зараз я вилончу вилончник, то не буде святла. Так само, як є забуження якого-коли в кренгасупі, то нема зліцення від кренгасупа до органу, і від органу до кренгасупа і до голови. Також не поправить кренгасуп і щось лечить, я не уважаю вже, то щось можна помити. Велі людей, уздравителей займаються леченням на відлегласті. Я того теж не роблю, тільки з того поводу, що я велі розумію на тим самим кренгасупі. І вім, що, наприклад, поправляють стан здоров'я на відлегласті чимсь і щось мові, що ти поможеш. А як вім, що 95, то й 90% згодні з баданнями лікарськими і твердженням лікарськими, що мають проблеми з кренгасупом, а я з моєго досвідчення я ще не бачив нікого здорового в агулі з кренгасупом. Також не поправити кренгасуп і мови, що ти лечиш, ну, то трошечки бленд і надлеглості з того поводу, я мовлю, не можна поправити кренгасуп. Ніхтори мови, що мені теж, що то можливо. Я, наприклад, ну, не мав таких метод, які могли би поправити кренгасуп, так, як то робиш своїми ренками. Навіть сам собі я не можу направити кренгасуп. Я пришколив сина, який поправляє мені, а я поправляю йому і іду. Зрозуміли, ні? Нема шансів. Я не вірю в таких метод. Ну, якщо є метода операційна, то кожен йде, де хоче, це як хоче. Хоча, бач, заскутечно
тому що немає проблем направити кожному кренгасу, то дуже добре. Я ж можу сам вживаю ті методи і навіть для себе. Що є ще цікавого, хотів би повідомити? Є невеле зьол, який є, направда, моцно лечничий. Я в своїй практиці даю, ну, не менше 20 зьол, які є, ну, цілий час, як би, під ринкою для того, щоб допомогти уздоровити або узмоцнити організм на той час, коли треба поправити його. То діляння зьол, наприклад, є так само гриби лечничі, теж дуже моцно вживаю методу лечення грибами. Можу навіть повідомити, що гриби дають ефект уздоровлення великократні більше, як зьол, а з грибами в Польщі ніх не займаються лечничими. Великократні. І те не живі лічничі є у вас по ринках, є, наприклад, шпридаються в склепах, роснуть в лясі, тільки їх не темніли. І некоторі живі лічничі, які є всюди, описано вже лічничий гриб, в Польщі пишуть, що труйонці. Ну, трошечки цікаво мені самому на то бачити, для чого то так діється. Або не хотіли б, щоб люди залечилися, або дають знову дезінформацію, або, ну, не знаю. Мені це на то цікаво самому, бо так само в тих самих ксьонжках о зьолах написано, що зьола не мають властивостей лечничих, тільки профілактичні. Якщо то пишеш, то по це ти пишеш ксьонжку о зьолах, лечничих, а пізніше пишеш, на початку вже не мають властивості лічничих. Ну то трошечки є, то ж присада. Дуже моцно є ділення зьол. І навіть вам повідомлю так, є зьоли, які відвертають, відкринцяють, навіть код генетичний. Не тільки той, який повинен був бути і був в чесні, а він зміняється в тракті життя. Навіть можна змінити код генетичний тих хвороб і вагулі, навіть ну, если не поведеть, нету турадзення, а як-то поведеть вам, в агулі зробить код генетичний і змінить його так, з помоцем зьол, що він буде відповідав інній здоровій особі. Діляє то без проблем, ежели приказуєш програм життєвий, як повинно бути, даєш зьоло, яке допомагає звальчити цією хворобою, то відкринцається той код генетичний, який у чоловіка мовить, що то генетика її ж не поправить. Відкринцяє. Неправда. Неправда. Так же, ежели мовить вам, що то є ж генетичні зміни, неправда. То так, як науковці твердять, що використовуємо przecież тільки część нашого коду генетичного і część jego jest uśpiona i wielu naukowców twierdzi, że to jest śmietnik genetyczny. A... Dla kogo śmietnik, dla kogo ratunek? Rozumiecie? Jeżeli użyć ten sam kod genetyczny w celi uzdrowienia, dać mu zlecenie, żeby coś on robił, ta sama komórka, rozumiecie, nie? Ona będzie robiła. Ja wam dam jeden przykład. Jak to działa? Działanie biednego terapeuta albo uzdrowiciela. Wy myślicie, że ciężko coś uzdrowić. A ja wam powiedzę zaraz na przykładzie i wy sami zobaczycie, że to za bardzo prosto. Ja mogę dać zlecenie każdej komórki u was w organizmie, żeby one coś robili. Na przykład uzdrawiali siebie. Uzdrawiali innych komórek. Pracowali na uzdrowienie. Поправляли стан. Видите, як то просто? Забачте на мене. Я стисну ринку. Так чи ні? Розтисну. Зробте ви то. Стисніть. Обоєдні. Стиснули. А зараз розтисніть. Хто управляє ваші ринки зараз? Дружина. Хто? Оз. Хто?
Вы мыслите же вы? Нет, я. Я вот уповедил. Так само просто можно урухомить працу каждого ножом до вашем организме. Звыкло. Словом, мыслью. Чем хотите? Приказать. Сами собі можете то приказать. Альбо хтось інший. Часами ви самі собі не авторитет. Розумієте, ні? Часами син матки не авторитет, а він має рацію. Але може бути інша особа, яка поважна, яка є має авторитет, може тільки повідати, що скажеш про себе. Уздравитель повинен робити так само, як щепенка. Розумієте, ні? Дає свій програм, і організм юж повинен звальчити з тієї хвороби, бо в нім сидить програм, як уздоровити то. Повірте ви мені, як ви приходите до лікаря, і вам мовлять о тим же, ви хворі, якою хворобою? Може повірити, а може і не повірити. Дає вам таблетки. І що ті таблетки будуть робити? Ніц. Але він ж дає програм хвороби, бо він уже... Так, він уже повідав хворобу, він уже дав програм хвороби, ви уже пойдете в інтернеті, або прочитаєте ксьоночку, що то є, і уже хвороба у вас є. Якщо навіть не було, уже є. Але, в чим жеч? І він дав вам таблетку. Що я надяла? Ніх не. Коли уздравитель дяла, і він дає програм, який звальчить з тим. Друга жеч. Коли я уздравляю, я велі часу, Ружа Святок, трачу на то, щоб притлумачити ділання кожної жінки. Якщо зіло, то для чого то зіло? Якщо зімна вода, то для чого та зімна вода? Якщо там автосугестія, для чого та автосугестія? Тільки мозг і тільки ви самі можете себе уздравити. Не я. Я вам дам все, але ви самі. Я тільки дам, моя праця, ну, нехай там одна година. А 23 години в той самий день хто? Ви. На наступний день хто? Оздоровляє вас? Ви. Якщо ви самі не будете дбати о своєму здоров'ї, якщо ви самі не будете ведіть, що то за хвороба і як заївальчити, ніхто вам не поможе. Ніхт. Якщо чоловік іде в склеп купувати щось, як ви мислите? І він покупить, якщо не ведає, що покупить. І він прийде, побачить і пойде з поворотом. Так само ваш організм. Якщо не ведає, що поправити, як поправити? І якої другої їсть? Що він поправить? Він прийде до того самого моменту, як він був хворий, так само і застане. Що б ти йому не дав? Таблетку, защеки, операцію? Ніц не дав. Альбо ви розумієте від початку до кінця свій проблем, ведаєте, як з його вийти, і то робите. Якщо ви того не ведаєте, жодних шансів немає. Зрозуміли, ні? Хто з вас ведає, чим ви хворуєте і як з того вийти? Ніхто. В тим проблем. В тим проблем. Велі лікарів, які поділили уж цілий організм по частям і лечать тільки той кавалок, який вони школили з 10 лет. А на самой справі не треба велі школиться. На самой справі треба видеть, як працює організм в цілості, бачить на його в цілості, бачить всі проблеми, і дати йому все, що він потребує. І нема шансів бути хворим. Нема шансів. Я вам дам такий приклад. Ото спеціально взяв, десь приїхала ще тут з німців, з Франкфурта на Майні, пані, яка була у мене, или уж
5 miesięcy temu, tak? Będzie. No, 5 miesięcy temu i przyjechała na wózku do mnie. Ma 88 lat. 2 lata leżała w łóżku i bez wychodzenia. Tak. Bez ruszania. 2 lata. 2 lata ona nie chodziła i przy tym, jak pan Andrzej przywiózł swoją matkę do mnie, to stwierdzili lekarze, że 70% komórek w nerwach martwi. Tak. I powiedzieli, że nie ma szansu, nie ma szansu na nic. Żeby zrobić operację, wymienić nerki, sami wiecie, w takim wieku nikt nie będzie, to nawet i rozmawiać, bo to, no co. No. A wyleczyć nie ma metod w ogóle. Starczyło mnie popracować jej 10 dni, ale jeszcze sam Andrzej, on mnie szkolił, jak zobaczył to, co ja robię, ja był świadkiem tego, że on był bardzo zdziwiony, że faktycznie on nie widzi żadnej pracy. Ja robię zwykłe zabiegi, tam sauna, borowina, tam masaż. Zimna woda. Zimna woda. I on jak zobaczył te efekty, zwodzi wszystkim swoim kolegom, jedźcie tu, bo tu kurczę, tu nic nie robić, a te efekty matka wstała z tego wózka i już chodzi sama, no, a to leżała 2 lata i nie wstawała. No. To nie cuda. To praca, której ja mówię, niewidoczna. Starczy dotknąć i ty przekazujesz. Starczy dotknąć, ty możesz odbierać. Rozumiecie, nie? Zależy od tego, co ty albo dajesz, albo zabierajesz. Jak ty energetyczny. Czy u ciebie dobry program, czy nie. Jeżeli program dobry, to ty możesz ożywić każdą osobę. No to lekarz powiedział, że nerek już tych nerek się już nie da uruchomić. Przyjechaliśmy tu, dowiedzieliśmy się, że te nerki będą uruchomione. Czyli przestawiona całkowicie zrobiła się. A Andrzej chciał przyjechać do mnie na szkolenie, a dla ciekawości przywiózł swoją matkę, czy można to w ogóle coś zrobić z ludowej medycyny. Tak, dla ciekawości. Jak można uruchomić, to będę szkolił się, a jak nie, no to już pojedę z powrotem. Mama. No. Вот прошу, может, пани поведет сам. Прошу. Можете привезти на вузку? Десять пани входит на третье пентра сам. Два раза. Прошу тут. 88 лет. Может, пани поведет, как то... Dzisiaj jestem bardzo wymęczona. Dzisiaj ja zabiegi zrobił takie mocne, że zmęczona troszeczkę, ale to ja już mówię. No, ale jak mam 87 lat, to jestem bardzo zadowolona. Bo jak już tak leżałam do niczego. Nie ma żadnej choroby, nic nie ma. Nie było żadnego ratunku, a jednak ratunek się znalazł. No to jestem bardzo zadowolona. Pewnie uśmiecha się teraz, cieszę się. Nie? No, ale chyba jeszcze pożyję. Jeszcze parę osób trzeba pociągnąć, żeby wierzyli. Którzy mnie znali, to nie wierzą w takie coś. Nie wierzą, że to się tak mogło stać. Ale jeszcze na nartach jeździ. Jeszcze my byli na nartach na wczasem. Ja oglądał zdjęcia. Nie mógł uwierzyć w tym, że ona stoi na nartach. Nawet stać na narty to już cuda. A jeszcze coś jechała. My ją pchali, bo było za daleko iść, bo było za... my ją na tych nartach wsadzili i pchali tam gdzieś. Ale tylko ze 150 metrów, no. Kikami się podpierała. No. No i te wysokie góry też mi dały. To powietrze jest bardzo zdrowe. Tak, Francji figura wysokie góry. Także to jest troszeczkę tak, no. Albo troszeczkę cuda, albo nie cuda, bo to może być każdy uzdrowiony w tym stopniu, jakim on chce. Ona chciała. Ale całe życie po szpitalach, nie? To nie było roku, żeby nie była dwa, trzy razy w szpitalu. A proszę powiedzieć, jakie było pani ciśnienie? 250. 250, 260 miałam już ciśnienia. No i pomogło. A lekarze powiedzieli, no nie trudno. 20 tabletek dziennie rano. I za ile czasu zniknęło? Bardzo szybko.
3 miesiące. 3 miesiące. To jako teraz coś nie wiem. Teraz 124, 126. To ja pani zazdroszczę już. Nie ma czym, tylko trzeba jechać tam i zrobić to samo. No, ale pani, kiedy byli u jej ciśnienia, 250, 260, wy powiedzieli, jaki strach panował jej. Że ona ma takie ciśnienie, ona sprawdzała, ale z czym żyć, ona tego nie odczuwała. Давали różne таблетки, nic не делал. Бо уставление было так, чтобы у ней было теснение тен, которое потребно до урухомления организма. Мам, не чем бы было сбиять теснение, а чем бы было урухомить организм. И высокое теснение поводовалось не тем же, что есть бленд, а тем же, чем бы поправить. Как вам чем бы дать воды на, ну, на подворку, то вы даете ту же теснение, чтобы достать там, то есть нет. Так само у ней. Чтобы отремонтовать, сделать ремонт тех нажондов, чтобы было дуже теснение, бо при тем теснению, которое было, например, 180 даже, або 120, то не даси его ротовать, не даси оброту, то не ма шансов на поправку. До того вода. Так же были, нырки не працевали, ноги были такі, всички, бжух был такі, ну то, всичко было, не працевало. Teraz, no, 88 lat. A tyle tabletek, co ja słyszę. 20 tabletek, śniadanie, obiad, kolacja. No, po 20 tabletek... 5 lat teraz, weź. I w ogóle teraz on nie bierze żadnych leków. Zimna woda na głowę. Proszę, nie bierze pani żadnych leków teraz? Żadnych. Żadnych tabletek. Tam tabletki bierzesz czy nie? W ogóle, ani jednej. Jak dawno? 4-5 miesięcy, no od października. Nie. 3 miesiące, no może 3 miesiące. 2 miesiące, co na wcale nie biorę. Tak jeszcze przed tym brałam... No około 5 miesięcy po leczeniu, a teraz już... Ja się bała się. 2 miesiące, jak nie bierze w całe. Dzisiaj dźwigło trochę, szybko tabletka. Ale powyrzucałem wszystko. Wszystkie do kosza poszły i się skończyło, nie? No syn mi tak wyrzucił wszystkie. No bo tak myślała o tych, w domu myślała o tych tabletkach. To organizm potrzebuje to. A miałam całą szafkę pełną. Ale jaką szafkę? To była szafka większa. To szafa była. To szafa. To na wybrania te tabletki. Tylko na jednych tabletkach oszczędzał się, to już można leczyć, tak czy nie? No i jest te 15 kilo też lżejsza, nie? Już spadła z wagi. 15 kilo jest stosowana, tak? Ale diety jakie stosowała? Żadną dietę. W moim leczeniu ja nie radzę w ogóle żadnych diet. Człowiek powinien jeść to, co on używa przez całe życie. Oj, to ja muszę wziąć. No dobrze. No, na przykład ja bym się nie ograniczała, to już nie. I jeżeli organizm zdrowy, to on sam ureguluje wszystkie narządy i on schudnie do tego stopnia, do którego wy sami chcecie. I nie wiec więcej. Nie ma smaku na coś tam, mama kawiora taka, powiedzmy, kawę to ci kawę dziennie. Teraz kawa i nie smakuje, bo nie potrzebuje organizmu kawy. A jak jestem uzależniona od słodyczy? To też, to pani przestanie nie jeść. Nie będzie pani smakować. Ja piłem piwo to dziennie 10 piw. Teraz piję jedno piwo na kroku. I jeszcze mi nie smakuje. A wiecie jeszcze dlaczego? Ja nie piję piwa i nie piję kawy, bo ja tego nie robię. Ale ja bym smakosiem piwa. Ja pan przekazał takie... Że dziwię, czy ty piwa nie pijesz? Napij. I on przyjechał do mnie z matką, leżą każdy dzień nosić to piwo. No a ja tak dla ciekawości mówię, zobaczę, na ile starczy tego. No później sam rzucił papierosy, poprawił wzrok. No. Matka też rzuciła okulary. Też genetycznie, po trzech operacjach na oczy plus dziewiątki. To zrobili operację, plus dziewiątki miała. Takiego wyszła. Operację zrobili, to musiała nosić dwójki. I z tymi dwójkami my tu przyjechali, to rzuciła całkiem już. Andrzej. Moi wszyscy z męskiej strony, od siostry i chłopcy, wszyscy mają jedno oko całe białe i nie widzą na nie kolorów. To jest tak genetycznie powiedzmy. I uciekają jedno oko. Genetycznie, niby, że to wszyscy chłopcy. Nie, to jest a moja genetyka uciekła. O to, niechaj patrzeć, patrz tam. No. I teraz troszeczkę, zobacz, no, w ten sposób. Jeszcze tam troszeczkę no. Widzę, ale... Jeszcze troszeczkę uciekają. Ale nie widziałem czasami, kolorów, nie widziałem. A jeżeli by wiedzieli, jak ono uciekało wcześniej, to jedno oko wprost, to prawe, a lewe o tak. I on nie patrzył w ogóle na niego.
A teraz dwa oko prawie... W szkole się śmiali, że patrzę komuś tam do kieszeni zawsze. Prawym okiem, drugą kieszenią. I to nie tylko... I też piątki, nie? Nie nosiłem piątki i obydwie, nie? A teraz... I to nie tylko żmury, to genetyczne. Rozumiecie, nie? Bo i w rodzinie i dzieci, i bracia, i ojciec, wszystkie mieli to. I on jak wyleczył, poprawił to wzrok, i on sam plakał, świat. On plakał, bo kurczę, 60 lat ma, wstydził się 60 lat tego oka. Rozumiecie, nie? No, każdy człowiek, jak patrzy troszeczkę, nie tak, coś, takie wady widoczne, może mieć jaką wadę niewidoczną, to się nic. Patrzyło na bok, no. Żeby nie pokazywać. No, tego. Tak ty nie patrzył, to gdzieś ukrywał się. A tu już 60 lat, patrzy teraz prosto. Zdumiał oczy. Z drugiej strony to zakomplikowane. No, ja jestem bardzo szczęśliwa, no a przede wszystkim bardzo wdzięczna. Bardzo wdzięczna jestem. No, teraz pani przyjechała jeszcze, tam jest jeszcze mały problem zastався. I dla drugiego takiego etapu uzdrowienia na kilka dni, żeby ja znowu dał program, żeby to też podtrzymał i ona dalej pójdzie sama pracować, bo też nie można dać na cały czas czasami coś dzieje, no trzeba... Czasami człowiek zwątpi troszeczkę, trzeba znowu jakiegoś ducha dostać. Ale teraz, no co, to nie ma problemu już leczyć, bo organizm w całości pracuje. Po 10 dniach, 5 miesięcy temu, teraz organizm pracuje i dodać jeszcze troszeczkę dla tego, żeby uzdrowić, można powiedzieć, całości. I jeszcze będzie wiele lat żyło. No, miałam wózki wszystkiego koloru. No, wózki to miała 4, te baliczki wszystkie, żeśmy oddali, wszystkie odkładawali. Dzieci teraz bawią. Żeby nie patrzeć na tym, no. Dzieci się bawią wózkiem elektrycznym, bo autko mają. No. Się cieszą. Proszę. No, bardzo wdzięczna jestem. Jaka figurka. Laska, nie? No to właśnie takie coś, to jeszcze też powinien przyjść. Co? A coś takiego jak stwardnienie rozsiane? No, ja bym powiedział, wszystkie choroby można wyleczyć. I cukrzycę też? Tak. I cukrzycę. Tak? Jeżeli możecie zobaczyć na stronie, to... No, ja bym powiedział tak. Bardzo ciężko znaleźć osobę, która chce leczyć od cukrzycy. Nie chce leczyć? Nie chce, bo im lekarze zakodowali w głowie, że to niewyleczalne i koniec. Co ty mu nie mów? Nic nie chce i koniec. To samo cholesterol, tabletki. No. Wy rozumiecie, nie? Na tyle ludzie zaprogramowani, że ich choroba i niewyleczalna, to koniec. To już wie i już no. Nie przeszło. A do mnie już teraz, ile? 3 miesiące temu przyjechał z Wrocławia pan. Też 10 zabiegał, teraz już nie ma cukrzycy. A żona po tych zabiegach, to teraz byśmy zauważyli, że nie ma żylaków. A to tak niechcąco popatrzyli mi na nogi, bo mówię zawsze, miała takie mocne żylaki. Nogi takie zawsze na udach. Żylaki sami sobą schodzą. Takie baty. I to tak człowiek nie zauważył, zawsze czułem w rękach, nie tak się czuło. Teraz mówię, a gdzie ty masz twoje żylaki? Ja mówię, my w ogóle nie leczyli tego, nie? Tylko tym zabiegi i wszystkie takie. No, sami żylaki ja prawie i nie leczę, bo to efekt uboczny. Jak leczysz wszystko, to żylaki sami po sobie schodzą. To też się wyleczą. Tak, zeszły sami. No. A cukrzyca, że mówię, to w ogóle nie ma problem, bo uruchamiajecie cały organizm. I... Drugiego typu cukrzycy w ogóle nie ma problem. Dziedziczną ja teraz leczę też, do mnie teraz to przyjechali z Białorusi, z dzieckiem czy latkiem. Prawie też będzie wyleczone. Już na połowę mniej używają tego insulinu i w prawie, no jeszcze kilka miesięcy będzie zdrowo też. A alergię też się leczy? Tak. Alergię ja wam powiedzę skąd. Wy nawet nie uwierzycie. Jak wy myślicie skąd? Ta pani ostatnio też, nie? Ta pani Róża? Nie uwierzycie. Ta pani Róża na wózku inwalidzkim w obecnej Medinie, mając lat 7 poszła na wózek, wykrzywiona cała, ile ona była? 9 dni była. Bez wózka już poszła do domu, nie? Mówię, co chodzi. Na ta alergia to skąd? Z głowy. Ale jak głowa nie pracuje, też będzie. Ale ona będzie pracowała na tą chorobę. Alergie, jeżeli ktoś z was, na przykład, coś nie używa od życiu, coś nie podoba wam, jest coś takiego? Co wy zjadli, na przykład, i do dnia dzisiejszego, w dzieciństwie, i do dnia dzisiejszego, co nie używajcie? Jest? Nie lubi. Co? Do tej pory nie lubi. Tak, jest takie. Tak samo alergia.
Starczy by na jeden raz organizmu coś złapać, jakiekolwiek problem, to zapisanoś w mózg, w program, że to jest, po wiosnie, po jesieniu, i to chcecie, czy nie chcecie, gdzie б вы не byli, tych objaw i tych produktów, albo coś tak, nie będzie, ale będzie alergia. I z tym można zobaczyć, bez problemu. Przeprogramować swój mózg i koniec. Ale matka dziecku też mówi, nie chodź tam, bo tam się zarażysz, nie chodź tam, bo to już jest gotowe. Ale pani doktorze, tak jak moja córka, od dziecka jest na alergii. I co z tym? Nie ma problemu wyleczyć. Jest metody, które pozwalają to zrobić. Jedna metoda, która pozwala, ну, фактично, jak powiedzieć вам, jest to та метода, яку я розпрацював, так? Вона посідає на вілі таких речей, які треба вжити для того, щоб і перепрограмувати свою підсвідомість. Треба дати організму всі ті елементи, які є, перепрограмувати, і пізніше організм працює не по тій програмі, а по іншій. І у організмі вже немає тієї алергії, розумієте, ні? Як ти дав програму, де немає алергії? У мене немає алергії. І вже. У мене є чотири речі, які я приказую. Без, ну, часами то, хто, кому приказується, кому ні. Бо я зараз теж роблю таку сугестію, щоб воно дуже не діяло. Але мені цікаво, що воно, як я приказую, то цікаво, як воно діяло. То кава, шоколад, сир і витравна віна. Ну і алкоголь. Ото, наприклад, півка не люблю. Ну, не люблю, але зараз аджі не любить. Ну, це зробиш. Папіроси теж не палю. Теж ніхто не вжицаєш. Палиш папіроси чи ні? Ні. І ляляд палю. 50? 50? Як ти? З 10? Ну, чи починало? Чи починало? От 10 ляд палю папіроси, приїхав до мене і не палю. А я собі наробив. Ну, клопот. Пиво не пиє, папіроси не палить. Кобети не любиш, ні? Ні, то не люблю. А, то добре. Ну, тоді все в порядку. Але купи вас дачі за то? Ну, ні, ну, пиє що іншого, сок або щось, ні? Так, то сам тобі люблю то теж. Ні, ну я повіжу так, я спеціально нікого не лечу від алкоголю. Для чого? Єсть чоловік, ежели хоче жутить, наприклад, або як я вживаю методи своєї лечення, то і він може шибче то сам, у них ентить, щоб не жутить то сам, то він сам може до того дойсь. А спеціально на силу когось вилечить, то нема шансу. Лечення алкоголізму, то і не хвороба. То узалежнення. А мовив, що це є хвороба. Не хвороба. То барзо дуже блин. Хвороба алкоголю. Алкоголь, наркотики, папероси. Не хвороба. І лечить то неможливо. Треба тільки хотіти. Хочеш, є методи. У мене є методи найпростіші. Анджей я вжив, жутив. Чи дні, ну я мовлю, ніхтори чи дні венці не вичимують, і він 5 днів десь. А дуже, хіба стиджень, ну. Ну стиджень десь там вживав. Але то, то ж дуже бить, сила якась хіба була. Жаль, то так. Воля і методи, я ж мовлю, там палиш папероси, вживаєш методи, і то... Жити щось такого, що ще не хоче того, ну то так. Ну одехцеш одехцеш. Але для чого ти не хотів? Бо я тобі приказав програм, в якому не було папероси. То перше, розумієш? По-друге, ти ж не захотів того. А як не захотів, то я тобі дав методу, яка дозволяє, як ти вже не хочеш, то Латвія то жутить. Наприклад, хто пливе на статках таких підводних, то 50% тих працівників пальонці. Як він входить на статок, він жутив і пошив. Але там не палить, і він не хоче. Ну так що, то хвороба? І він сам себе вилечив, як жутив останню папіросу. То ще не воля міця. Так, то навіть не воля, то мозг, мозг вилончив, вже її не бачить палі у конець. Мозг вилончив, і жодної проблеми його нема. Добре, але, а може не вольно було так палити? Ну там не вольно, то не вольно, відома справа. Але він мислить, що там не вольно, і він жутів і пошит. По уроку або 3 місяці він там є, виходить, знову папіросу хвац і пошит палити. Нема проблем. Місяць там на бжигу, і він знову палить, пусть не знову
Wrzucił i poszedł znowu na statek. I znowu nie palił. Także to nie choroba. Rozkazał tu, żeby... Tak. To mózg. Chcecie, rzucicie. Do mnie zwracaются niektórzy, mają duże, duże problemy. Ja mówię, no nie będę leczył, bo ty palisz. A mnie tak, takie zasady. No jak sam ciebie człowiek trucić, no nie chcę ja jego leczyć. No to no, taki jest. No. Dobrze, a z tym można też rozumieć. Można. Także ja mówię, chcesz, rzucaj, przyjdziesz. On mówi, o, ja kochaję palenie, to nie będę rzucał. No, no i chodź zdrowy. Chodź chorym, no co? No. Jak ty sam się trujesz, no to po co ty chodzisz za zdrowiem? No. Tak samo jak z samego początku wam mówię, nie można myśleć o tym, że ktoś, Bóg albo kto ukarał, bo sam człowiek siebie ukarał. Sam człowiek sobie, nad sobą nie dbaje, palić, pije, a później przyszedł, już nic nie pracuje, uratuj. A co? Ja Bóg? No. Nie. Chcesz? Rzucaj. Przyjdzie etapy różne uzdrowienia. Jeden z najważniejszych etapów uzdrowienia to oczyszczanie organizmu. Wiele ludzi wie o tym, a dokładnie zrobić to nikt nie chce. Bo rozpoczynać to oczyszczanie trzeba. Na kim polega to właśnie? Zlewatywy. Ale trzeba mieć też silą wolę i charakter. Ja ż mówię, no nie każdy chce być zdrowym, no i już. No. No, a без очищения не ма уздоровения. Не ма. Я не имею такой методы, чтобы можно было coś уздоровить, как там вшистки бруд сидеть. Ну. Как у вас в дому лежит ворог с брудом, что вы там, хоть злотом накладаете, или ворог с брудом застався, чи нет? Ну, так и он есть. Ниц на то месте не даси доброго, как и там бруд, и конец. Ну. Это метода психологическая. А то каждого жить. Я ж говорю, каждый живе так, как хочет. Nie chcesz być zdrowy? Nic nie rob. A ja na przykład ja wiem, że źle robię, ale dalej to samo robię. Jest słaba wola. No, słaba wola. Jest siła, jest woli, no, ale nie ma siły woli. No. Ma słabą wolę. No. Bo nie powinna na przykład, dajmy na to, jeść słodycze, ale ja to robię. Jeszcze jeden... To program u pani siedzieć. To jest tak samo jak papieros, żyć słodycze. No, tak samo to program siedzieć w pani, że chcesz i koniec. No, jak daś inny program, to nie będzie po innym programu pracował, że już będzie nie chciał. No. Czyli program będzie mocniejszy. Jest metody zaprogramowania, tak jak na przykład bioenergoterapeut programuje, na przykład jak ja daję program, w tym wiele jest. Tak samo można sam siebie zaprogramować. Jest jedna tylko metoda, która najskuteczniejsza. Wiele dają takich i jest hipnoz, który pozwala coś tam zaprogramować. Jest autosugestia, który sam sobie człowiek mówi, tak, ja będę zdrowy, zdrowy, zdrowy. No i co z tego? No muty, ile chcesz, ale co z tego? No, a robić, jak pił, je ciastki, no tak i jest ciastki, no co zrobisz? No. Także, dlaczego tak dzieje się? Bo to działanie autosugestii jednorazowe, które wy sami sobie mówicie, ono nie działa w ogóle. Bo wcześniej był zrobiony program na podstawie życia, wiele lat, który działa na tyle mocno i ta chęć na papierosy, na alkohol, tam, na przykład, na ciastki, na wszystko, co my na przykład chętnie używamy, to zaprogramowane. I zmienić tylko jednym chęcem dzisiaj, no ciężko. То треба такі, якікольвік удаш, щоб, як, наприклад, на тенстаток, то нема іншого вийстя, або там і жуцаєш, або з поворотом і палі далі, розумієте, ні? То таке вийстя. Або хочеш бути здоровим, і то жуцю. Або ні, ну то йди далі, такі самі хворі, як є. Я на вашому прикладі палював 30 років папіроси. Не було мотних, що я то жуцю, але вам вже узалежена дуже. Więc co się okazało? Zachorowałam na obrzęk płuc. Wiedziałam, że będzie ciężko ze mną. Niestety już więcej nie zapaliło. No, no. Można. Tak, jeśli pani powie, pani zje teraz czekoladę, to pani umrze. To już pani więcej czekolady nie zje. Można. Także w czym rzecz? Jest metoda zaprogramować swoją podświadomość na uzdrowienie i na całe życie. W czym duży blend? Или вы сами поднимите ренку, хотите докладно до какой даты жить. Поднимите ренку, уже вы ведаете, да или вы хотите жить. Поднимите ренку. Или хочешь жить. Или вы хотите жить. Долго. Долго. Для некоторых 5 лет то долго. Бо то долгий термин.
Zależy, jak jest człowiek chory, to wiadomo, że na niego długo jest, nie? Ale jak drogi, to jest... Bo to wasz ja wam powiedzę, to wasz pierwszy błąd. Że wy nie wiedzieliście, ile wy żyjecie. Wystarczy jednej osobie, na przykład, powiedzieć, такой мощный, энергетичный, что ты будешь жив еще тиждень. И он будет жив еще тиждень, и уж. Нет, он даже может не ведать о том. Особо может поведать, этот программ телепатично приказывается, и этот человек умирает. А для чего? Нет, он даже не видел о том. Он даже не видел о той речи. Материализоваться могут мысли, могут приказаться телепатично, нема разницы. На отлегности, может, на 1000 километров. По мысли он будет жив у тиля, и будет жив у тиля. Тидень будет жив, и будет жив у тиля. А для чего? Есть 120 хочет жить. Есть у каждого человека программ. Или человек хочет жить. Разумеете, нет? У вас его нет. Як дав хтось программ, или, и он будет жив, то он будет, ты лежим. Так само, например, я ехал в пацангу с одной кабетой, которая ехала на цементаж своего отца. И, говорит, было ему пошит на меритуру, барза был здоровый, мешкал в Москве, а по меритуре 2 лета там побыл в Москве, ну что там робить, ну альбо вудку, альбо ниц на подворок не выйди, ни нема, ну дому сидит, так и изменченный был. И хвороб нема, але, ну, то не житься, ну, це, ну, в працу не знайде, бо на меритуре ніх не знайде, там же працу. Но. Ну, і мовить, поеду я на Білорусь, покуплю домик і піду там умирав. Ага. І він приїхав на Білорусь, покупив домик, і за нами все цумар. Так собі подумав. І умовив, і він запрограмував себе, що треба приїхати на Білорусь, покупив домик, і піду там умирав, і він умер. Подвисилась температура, без жадных объяв хвороб. Забрали его до шпиталя. И утром его не было. Вы разумеете же? Не только позитивное. Каждый из вас повинен запрограммовать свою подсвядомость. Вот тем же, или вы хотите. И пусть кто бы вам что-то не жить. Некоторые, чтобы ты сдох. Разумеете, нет? Но. И то не было проблем. Как не было в голове что-то, ну то... Можно идти до цементажа. А как вы запрограммуете себе, или вы хотите, никт не может вам пришкодить. Вы будете жили тыли. Друга жечь. Ежели вы уставили соль, или будете жить. Вы покупили бутыльку водки, альбо кефира, альбо млека. И плануете выпить за или, за один раз, за 5, за 10. Так чи нет? Вы то плануете, вы запланировали. И расклали эту бутыльку на тыле порции, чтобы выпить тыле. Так само наше житие. Если вы запланировали житие до такого термина, то ваш организм юж запланировал или ему жить. Каждая камурка ве и или циклов множится. Як на той термін розтягнути всю працю організму, і то будете ти лежив. Докладно, якщо того не зробили, то організм не ві, і кожен може пришкодити. То що можемо собі то зробити? Грошить одну бутельку по то, щоб випити, буде 150 років. Вона витече, вона витече. Так, щоб не бути на нікого тяжарем, щоб жити дотон, щоб не бути на нікого тяжарем, як же... Stajesz dla kogoś ciężarem, wtedy, żeby umrzeć. Żeby, pani teraz ma problemy ze zdrowiem, to już jest ciężar dla rodziny. I co, pani już powinna jutro umrzeć? Z takim programem? Nie, no, ale jeszcze funkcjonuje. O, to znaczy, ale już jest ciężar. Pani zaprogramowała siebie na to, co teraz mówić, no to nie wiem, ile pani jeszcze będzie żyła. Я вам поведу так, есть барза, может вы увежите, может не увежите, але каждая мысль, что вы хотите, то все материализуется, все. Я вам дам приклад такие мажения. Ну, каждый из вас вправе то, что хотел, то он мать.
Naprawdę. Chcieli domak albo mieszkanie, pokupili. Ili wy chcieli dzieci, może kogo nie udалось, ale вы хотели до того, того дошли. Самоход хотели покупить, покупили. Не дуже хотели и не покупили. Разумеете? Але мажение часами не исполняются так, как вы хотели. А для чего? Бо вы не мажете так докладно, как почему. Дам вам приклад. Звернулась до мене одна кабета, щоб я її трошечки психічно успокоїв, з України, яка мала дуже проблем психічних на той час, і вона оповідала свою історію. І сама я ж зрозуміла велі речі, які, ну, навіть я від початку би не зрозумів, вона сама оповідала. Вона школилась в студії, і коли школилась, то була студія, що зв'язана з телевізією, і вона дуже моцно мажила, щоб вона була знана. Але щоб бути знаний, ну, нестети, чеба, пеньонзи, знайомі, щось таке. І того нічого не було. Ну, вона скончила студію, вийшла замуж і родилась дітка. Коли вона їздила в студію, то по дорозі в Києві там був, ну, будували, це зараз всюди будують такі шкляні будинки, дуже такі. Віжовці. Віжовці такі. І вона, ну, мажила це. Ну, відома справа вже. Як пеньонзів нема, ну, то не буде мешкати там. Але хоча ж би на пшитівка, щоб такий відок був добрий. Хоча ж би не цілий час, хоча ж би вчасово так помешкати в тих будинках на пшитівка і бачити на ті будинки. Ну, і це ще стало. Уродилась дітка. По уроку було там у дітку. І вона втратила притомність, впадла так, тільки віддихала і не цвінці. На таких апаратах спьончика така. І це стало. Вона звернулась до своїх там навчителів, колег, які працювали в телевізії, і її показували по цілій Україні, і вона стала знана на цілу Україну. Бо збирали пеньонзи, щоб врятувати то дітка. Стала ще славна. Стала знана на цілу Україну. Друга жінка лежала в шпиталі. Окна на пшитівка тих будинків. В шпиталі дуже. Але вона там була. Также мажені сповнилися. Мажені сповнилися, вони назбирали трохи пеньонзів, але пеньонзи були не головні, мажені було також бути знане. Знана вона стала дітську маму. Бо воно ж не потрібно було. Мажені о дітці не було. Тільки, щоб було знане. Пізній пеньонзи були, дітської ж не було, злодії прийшли до неї, побили її, пеньонзи добрали, вона стала інвалідом. Мажені випевнились, пеньонзів нема, вона інваліда, муж жутів і жутів. Психічно викінчено. Друга ситуація. Читаю газетку. Кабета пише, що нема хлопака, нема мужа, не може знатися, ніц. Пішла до психолога, психолог мовить, ну, в зв'язку з тим, що ти не маєш паєнця, що ти хочеш, ти не можеш знатися нікого. Зрозуміли, ні? Візьми лист і напиши, що ти хочеш, докладно. Помислі, один раз, напиши на лист, приклей там десь на льодовці, щоб то ще взяло, і то матеріалізується. Втеді ти будеш зрозумієш, що ти хочеш, і знайдеться той, який є на тим листі. І вона, так, ну, то жарти, не жарти, написала. Ну і пише, що, курче, ну, може, минуло там, може, місяць. Невідомо скот, якби то з неба або з землі, появився той хлопак, який був написаний на тим листі. Вшістка, характер, там вшістка було то саме. Єдин проблем, курче. Був на такий малий, щоб поцілувати, то б чого було підскакувати. Ну. Не описала же, який взрослий повинен. Знову, ну, така помилка, розумієте, ні? Ну що? І вона бачить, що то, що вона мажила, і вона той лист раз взяла, другий, вже написала взрослий, і ще трошечки додала, і чекає. Знову минуло круткий час, скон взявся, 100%, не 90%, 100% то, що написала. Є. Курче, ну, не самовіте діло. Пошли до лужка,
Nic nie udało tam. Nie napisała, no. Nie napisała wymiary. I pisze, że kurczę, na tyle działa. Teraz wzięła inny list, ten znowu rzuciła. Napisała wszystkie wymiary, wszystko, co chce. I teraz czekam to, co będzie. I będzie. Także nie tylko pisać, co ty chcesz, a trzeba opisać albo pomyśleć dokładnie każdy etap twojego życia. Co ty chcesz, kiedy chcesz, jak to powinno być wykonane. Rozumiecie, nie? A to będzie jak z tym dzieckiem. Marzysz to, dla tego, żeby to dać, nie ma innego warunka. Wy przemyślicie, no nie ma innego warunka, żeby być znanym. Ale będziesz znany, jak ty tego chcesz. Urodziła dziecko, umarła dziecko i ty stała znana. Jakimi kosztami to wy? Rozumiecie, nie? Jakimi kosztami wy idziecie do swojego uzdrowienia? Jeżeli wy chcecie być zdrowym, to idziecie najmniejszymi kosztami. Вымыслите, что вы хотите, какими дорогами это идти. И школьтесь тем, бо уздоровение не только таблетка дает, а школение того, что треба, чтобы зрозуметь, как працює организм. Без того каждый человек не может докладно уздоровиться. Чтобы видеть свою проблему, чтобы зрозуметь, как працює целый организм и с тем вальчить. И чтобы уживать методу самоавтосугестии, чтобы изменить программы, которые, злые программы, которые есть у человека. То дела найпростейшие, я такую методу распрацевал для хвороб неулечальных. И она делает на 100%. Та метода дает изменить ту подсвядомость, которая есть, и те программы злые, которые мы поседаем. И дать в той методе, я аккуратно уживаю, влончаю кілька таких зданий, или человек хоче жить, кеды прийде хвороба, а не тоді, коли вона прийшла, вона повинна прийти тільки на конець життя, а не бути хворим і чекати, поки родина тебе не отжутить або на цементар. Всі уставлення чоловік повинен дати сам собі, і то сповниться. А найлепше мати ще пеньонзи вже на погляд бути вирваним. Теж треба писати, або пеньонзи хочеш, і коли. І то все буде. Розумієте? Розумієте, ні? Є велі речі, які ви жандаєте, ви звертаєтесь до Бога, ви даєте таке зліцення, і вам все дасть. Але треба ще є один варунок – робити добрі справи. Зло не може дати те, що ви жандаєте. Є кілька речей, коли зло дає, але зло дає за щось. До мене приходили кілька пацієнтів і самі собі так мовлять: «О, я хочу, щоб моє дитя було здорове, нехай я там умру». І не мої іншої опції. Або дитя виздоровіє, а вона умре. І їх не врятує. Не вона так мовить. Не вона. Або ви уздоровляєтесь, просите уздоровлення, робите все. І буде дитя здорове, наприклад. А як ви мовите, що життя за життя, ну ви не співпрацюєте з Богом. А не маєш тих 25 приказань, бо я тут назвав 25 приказань. Ні, я сам не брав. Дуже там. Ну, я от Ружі дав такі автосугестії, які я розпрацював спеціально для хвороб неулічальних, і вона працює. На тилі працює вже, ну, то Ружі... Видаєш, пані, бо я давно її не бачила, але зараз вона та кобєта. Так, інна кобєта, і то бабча пише, ілі ти вже зашиту списала? Ілі ти зашиту вже написала? Три те грубе. Ще грубе зашито вже списала, так? Ти хто сьогодні? От пажерника пише, ну. Слухай, чи теж ще є таке, я то назвав 25 приказань. Чи теж зроб через 3 дні скарб. На пам'ять. А później мусиш мати так закодоване, що пишеш без читання картки, в зашит вписуєш. Codziennie то робиш. To samo. I to samo. Sprawdzasz. Nie ma nic złego. Tylko nie ma. Tam jest przede wszystkim tylko właśnie... Tylko zdrowo żyć, tak, o takie rzeczy. No, najprościejszej rzeczy. Takim czystym być. O. To metodu ja tylko dopracował. Ja to nie wymyślił, nie będę brał na siebie grzech. Ja tylko dopracował. To jest taki... nie uzdrowiciel, a profesor z Rosji, on już nie żyje, Szyczko. І він працював над проблемами узалежнення, яке мою
то алкоголь, наркотики, папиросы. И он не мог зрозуметь, же, в чем сенс. Зрозумел, что это не хвороба, что это не можно лечить ни жадными леками. И не мог зрозуметь, же ниц не делало, ни гипноза, ни, ну, ниц, жадных леков ниц не делало на том. Бо то не хвороба. И он зрозумел, что это узалежнение. А узалежнение можно вылечить чем? И что это за узалежнение? И он зрозумел, что это не звыклое узалежнение, а програм. Злый програм, который ест каждого от детинства. Видели же палец, видели же добро. И то каждый день, как видишь папиросу, она поздней складывается, что добро, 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 добро. И поздней, как палишь, ну то приказывается то. Их так само и пьют. Забачьте. От детинства мы видим, родина наша пьет, по телевизору пьют, смакуя, всё хорошо. А поздним что, мы дивимся же, для чего дети начинают пить и дорослые не могут сжиматься. Это программа, которая уж от детинства есть в каждом из нас. Нема даже мовы, в каждом это ма. И изменить то можно, ежели дать инный программ. Инный программ 88 лет дать неможливо. Что то есть? Каждый день она видела, же есть хворобы, неулечальные, и то нема шансов изменить, разумеете, не? А чем изменить? Чем изменить этот программ? А как? Выжутить с головы? Каждый гипнотерапевт, кто занимается гипнозом, поведет вам, то бздуры. Всё, что у нас есть в голове, запрограммовано, в каждой хвиле можно отложить информацию, которая была хоть в 6 лет, а ему хоть будет 90. Разумеете, не? Всё записано у нас в каморках головы, и всё оно есть. И выжутить те программы, которые складались с той информацией, которую мы отчимали, неможливо. Можливо только изменить нашу працу организма по иной программе, если программа будет мощнейшей. А как ее взмоцнить, как ей 88 лет? Как? Займаваться аутосугестией, самому себе мовить, буду здоровый, буду здоровый, буду здоровый. Ну и что? И так не удаю, бо тиля лят минуло, а чтобы продолжить житие, чего пильно делать? Пильно делать неможливо в той ситуации, бо нырки не працуют, вантроба не працует, элита не працует, там, ну, вели, разумеете? Засталось месяц. За месяц изменить подсвятомость свою, программу целую изменить, которую будовался целое житие. И трошечко зрозумів я одну речь, він даже не притлумачив, як він то зрозумів, але я пізніше сам дошов до того. Кожен з нас був в студіях, в школі, і коли ми 10 років, наприклад, були в школі, то школились там, щось пам'ятаємо, але не забарзо. Але перед екзаменом, що ми робили? Ми сиділи вночі і школились, писали собі там даже на ті малі карточки такі, щось там, ночі, щоб щось там... Як тільки ми щось писали, то акурат то, що ми писали, залишилось у нас в голові на ціле життя. А то, що ми 10 років школились, ніц. Зрозуміли, ні? В чим речі? Кеди ми то робили? То ми робили в день школились. А писали кеди? Перед екзаменом? Вночі. А що ми хотіли вночі робити? Спати. Як ми хочемо спати, вилучається наша свідомість. Свідомість тут... Теди, коли ми зараз розмовляємо з вами, а є підсвідомість, коли наш організм працює сам по собі, без жодного нашого умисла, коли він працює на тих програмах, які ми собі уставили за ціле життя, і коли в той час щось писати раніше, то що діється? Кожна камурка, кожна місня, кожна кость, яка є у нас в ринках, від тонк до голови, отщивлює інформацію, що ми пишемо. І то складається така програм, такий мощний програм, який вже укладається в голову, якщо б ми то тільки побачили ту інформацію, або услышали, або прочитали, то було б єдноразово. А та інформація, яку ми пишемо вечором, перед сном, взяла як стокротні. Стокротні, не мені як стокротні. І фактично, якщо рок, ти будеш сам собі мовив, бенду здорово, бенду здорово. Ну то старше 4 рази тільки написати. В
ciągu miesiąca, jeżeli napisać autosugestię, to można siebie na tyle zaprogramować, że później nikt nie może nic potrafić z tobą zrobić. Tylko w ciągu miesiąca. A jak pani pisze już około 5 miesięcy, to a ona pisze, że będzie żyła 150 lat, i ona będzie żyć 150 lat. Wy w to nie uwierzycie. Ну, може, який самоход, там, аварія, або щось таке. Ну, не вім, що в житті буває. Ну. Але є програм, який вона сама собі уставляє, або хоче жити, розкладається енергія життєва, і то діло. Так моцно діло, що ви... Просто треба собі написати такий припис. Так, і писати то вечором, коли хочеш спати. На силу, хочеш спати перед сном, то треба писати. І то кожен собі може то написати, тільки там не можна писати слово «не». Бо мозк не розуміє слово «не», а треба в інших... Інні вирази, щоб не було слово «не». То це пишеш «не», то буде відвертно. Мозк буде отримувати інформацію відвертно. Також треба позитивне мислення. І є ще один варунок в тим, перед написанням обов'язково прочитати «Отче наш». Там є молитва. Там є, ви навіть не ведаєте, ви його молитесь, ціле життя ходите до костелу, шістка. Але то робите так, невідомо для чого. Но, а тут, на показ. Так, на показ, ви такі добрі, такі святі. А я вам поведу, для чого то є. Коли ви прийдете до... Ну, гипнотерапевта, так? І він буде вас проводив гіпноз, наприклад. Ну, і він часами не вірить. Ви прийдете наступний раз до нього чи ні, але на всякий випадок, як ви вже проводив гіпноз, то він поведе собі код на підставі якого наступний раз йому старше тільки, наприклад, поведеть. Чи 5-7. І ви вже під гіпнозом. Ви прийдете до нього, він лончить музику, поведе тільки чи цифри, або якого закодовано слово. І ви вже будете засипали, і вже будете під гіпнозом. То саме, коли ви прийшли перший раз, або другий, або п'ятий, коли вас в костелі родиці привели перший раз і хрестили, то саме. Ніц нема жодної різниці. То вам дали код, на підставі якого відкривається ваша душа. Вам треба, щоб щось трапити в самого сім'я. Розумієте, ні? Ви є наше тіло фізичне, а є ще духове. І щоб трапити до своєї душі, ви самі, без хасла, самі і інні не вийдуть. Треба прочитати хасла. І відложити самі собі душу. Треба читати. Старше прочитати «Отче наш», і ви відкриваєте самі собі свою душу. І пізній закладаєте в ту душу то, що ви хочете. Не прочитавши «Отче наш», ви не трапите до своєї душі. Зрозуміли? То буде непотрібна праця. Також та метода, яку, наприклад, розпрацював Шичко, вона не мала «Отче наш», бо то були часи соціалізму. На то дуже не взрослали, але вона теж дуже моцно діяла. Але ежели б то, то я вимислю. Бо я біоенерготерапевт, я вірю в ділання того «Отче наш», відаю, що то є. І з того поводу я сам додав його. Додав той пункт обов'язковий, який ще там повинні бути. Там є молитви теж, є моцні такі ділання. І то я діяло на 100%. Там нема шансів, щоб то не діяло. Але некоторим, наприклад, я даю, і він того не робить. Але знову, він не може того робити. Ні в коєму разі він не може того робити, бо він не служить Богу. І то інне властитель його душі
Nie przejmuje to. I on odrzucić Ojcze nasz. Jak to możesz Ojcze nasz czytać? Rozumiecie? Także jest wiele rzeczy, które można uzdrowić człowieka. Tylko, jeżeli wierzyć w Boga, tylko Bóg może uzdrowić. Ale trzeba z kim współpracować. Jeżeli przez życie wy współpracowali z Bogiem, zapraszam. Jeżeli nie, ta metoda nie działa. Czy zanik pamięci taki no, w okresie starczym, czy, ale taki dziedziczny, bo na przykład u mnie w rodzinie tato w tej chwili 94 lata i ma zupełny zanik pamięci. Chodzi, wygląda bardzo dobrze, ale właśnie. No, ja bym powiedział tak. Wyleczyć i pamięć, i wszystkie narządy, dla mnie na przykład problem nie ma. W czym rzecz? Po mojej metodzie, jak uzdrawiasz młodego, tak, to on ma komórki macierzyńskie. I bardzo pilna idzie regeneracja. Jeżeli człowiek stary, po mojej metodzie jeszcze lepiej ułatwić proces uzdrowienia. Powiedz, dlaczego? Kiedy ja uruchamiaję system analogiczny do pracy, i on powinien wymienić komórki w organizmie, tak? Stary człowiek ma komórki, które stare. Jeżeli uruchomić organizm do регенерації, то він вимінить всі комурки, які є в організмі старі. І та метода дозволяє це зробити. І відбудувати і уклад нервовий, і те саме нирки, і всі нажонди. І то не чудо. Є тільки річ, щоб чоловік від початку до кінця шед по той методі, вірив то, to nie wierzyć. Nie. A ten człowiek akurat nie wierzy, bo nie ma tego, nie? Tego, tej pamięci, to nie to. No, ja powiedzę tak, ciężko będzie z tym walczyć, ale kilka etapów nawet może być. Może na siłę kilka etapów zrobić. Człowiek już pamięć zwrócić, później on powinien coś. Ale znowu powinien mieć zezwolenie od Boga. Bez logania już. Jeżeli człowiek nie pamięta, jeżeli on grzeszył, nie współpracował z Bogiem, przepraszam, nic nie będzie. Nie, no wierzący całe życie. No. Ja wam powiedzę, wierzący to nie oznacza, że on był z Bogiem. Tylko on wie jak żył, nie? Ktoś, kto nie czynił. Ja jak zobaczę w kościele tyle ludzi w niedzielę i wiem, czym ty ludzie zajmują się w dzień, to przepraszam, po co w ogóle chodzi do kościoła? Jezu, jak to mówią, praktykujący, a nie wierzący. Tak. Tak. Chodzić na spacer w kościół? Przepraszam. Tak. Ja wam powiedzę tak. Ja nie dużo czasu zrozumiał sam, co to jest Bóg, dlaczego i czy on jest, czy nie. Bo każdy z nas i wierzący, i niewierzący. Dlaczego my czasami nie wierzymy? Bo my Jego nie widzimy. Nikt Jego nie widział. A dlaczego? Czym jest Bóg dla nas? I czym On kieruje? Czym? Nie. I On właściciel naszych dusz. A wy ktoś widzieli swoją duszę? Wy wszystkie wierzący, a nie wiedzieć, dlaczego Bóg. Tym blend. I czym on kieruje? I on jest właścicielem naszych dusz. Rzeczy, o których my, kiedy żyjemy, my nie rozumiemy. Jak ja wam powiedział przykład, że wy nie wiedzieć, wychodzicie do kościoła, nie wiedzieć, kim jest Bóg dla was. Niestety. Do tego trzeba przyjść, żeby żyć z Bogiem. Bo on w każdym z was, a wy o tym nie wiedzieć. Ваша душа, то Його душа. Або ви її можете продати, віддати.
w zależności od tego, co wy chcecie żyć. Na temat uzdrowienia, na dziś ja jeszcze nie widział chorób, specjalnie zbieraю таких пациентов, которые с хворобами невылечальными, которые уж человек не потрафит жадными леками вылечиться, ружные хворобы в ружных керунках, и всякие хворобы по моей методе вылечены. Специально школю этой методе, уж другий рок, людей. Есть зло и доброе, это будет целый час, и мне некоторые говорят, что целый час добро будет вальчить и целый час вальчить со злом? Нет. Если забачите каждый на себе, если забачите отвертыми очами на соседа, на иных, то забачите или зла, его венция к добру. А все-таки Бог есть один. Богом? Можете ходить в костер, можете не ходить. Что вы показываете, в то, что вы ходите, а люди даже не ведаете, что это есть Бог. До дисно. Мы уже трошки зрозумели, что это Бог здесь. А то не жарт. Еще Сократ писал 2000 лет тому, что не можно уздоровить зрок без делания на голову. Не можно уздоровить голову без делания на тело. Не можно уздоровить тело без делания на душу. То 2000 лет. А мы теперь что хотим? Таблетки уздоровить что? Wszystko, i dusza, i ciało. To trzeba chociażby je na kawałki dać. Żeby samemu myśleć, że to na to i na to działa. Z 10 ludzi wyszło jednego człowieka zrobić idealnego. Bo wybierać z niego wszystko to najlepsze, tak. Nie? I też się nie ma pewności. Zawsze mówię, że każdy z nas jest jak koziołek matołek, który szuka wszędzie, Еще интересную вещь поведу, что есть люди, которые просят Бога, так? Вот я вижу, что просят Бога, очень мощно, когда уж притиснет. И он приходит до мне. Бо он имеет згоду прийти. А позже... И он утекает, бо ему не даюсь. Далее. И я то вижу, иные того не видят. Я вижу, с чем он пришел. С какой душой он пришел. Разумеется, нет? Я то со стороны вижу, бо я вижу то, как каждый пачит на Бога, на то, что он робил целое житие. Мне то отвертый человек. Как можно его уздоровить? Как Бог его уздоровит? А уздоровение, сходя с Библии, и я то вижу, только Бог дает. Иные пришкодзают, я то вижу, я... То генерально тоже доходим до таких вниосков дзисяй, что... Istnieje jakaś dezinformacja tak na dobrą sprawę w kontekście tego, że jest tyle różnych środków, a okazuje się, że jest mnóstwo prostych zabiegów, które mogą nam pomóc, a tak na dobrą sprawę niewiele jest informacji tak na dobrą sprawę i świadomości na ten temat. Były kiedyś, bo to są stare sposoby, tylko ktoś robił pieniądze na tabletkach na przykład. No, ja wam powiedzę z tego, co ja używam w swojej metodzie, tak? Babcia na pewno znała. No może naprawdę co należy jakby do mnie. No, ale znowu, to nie ja wymyślił, a to przez Boga wszystko przyszło, bo ja nie mogę wymyślić takich rzeczy, które naprawdę nie do pomyślenia, chociaż to najprostsze rzeczy. Ale ktoś kieruje tym. Kieruje kto? Nie Bóg, żeby wy wiedzieli. A ten duszy, który... Duchy, który przy nas. Angiele, które przy nas. Anioły. Te anioły kierują każdym człowiekiem. I oni dają zlecenie, co ty powinien zrobić. Jeżeli to robisz jedną rzecz, to jedno. Jest anioły, które... Вы уродились, вы не ведаете свое предназначение, але анёл ве. Вы родились уж с анёлом, например, и укажа, разумеете, нет? Но у здравителя там, например, разумеете, нет? Я, например, не велелят, вем же мое предназначение уздравлять.
Niewiele wiem. To mnie przekazano przez rodzinę i widocznie z tym aniołem. Bo nie ma jak to inaczej przetłumaczyć, bo wiele rzeczy ja na przykład nigdzie nie czytał, nie słychał, a ja o tym wiem. Skąd ja wiem? Tego nie można wytłumaczyć. Ja wiem, jak to zrobić. A ja ж mówię, może niewiele tych metod, które ja wymyślił, jakby, ale тут ще вимислити одна річ. Можна навіть їхати на самоході. Самохід їде, але їхати на пшоти їде дитину. Розумієте, ні? Так само метода. Є. Як то ви зробити? Чи так? Чи так? Яком другу. Яком другу. Можна робити то саме, але іншою колійністю. Жалить не будемо. Так, для різних осіб інші методи са важчіше, правда? Так. Треба бачити. Мозг повинен зрозуміти, що треба цій особі, що можна дати, а що можна не дати, що перешкодить, а що ні. Розумієте, ні? І що дати найважніше дійсні. Бо вчора то могло перешкодить, а люби не робити. А ютро то ж не почепо. Зрозуміли, ні? Є лікарі теж від Бога. І вони бачать, який лік дати дійсній, а пізній мовить, то ж не діло. Розумієте, ні? І він розуміє. То ж не діло. На ютро інний. То ж не діло, завісить за два, то інний. І він в тим розуміє. І то є люди, які направду і вірять в Бога, і працюють, і нормально лечать. Самі лікарі, нема проблем. Є оздоровителі, які бачать, що треба. Теж нормально. Але то бачить, треба бачити мозгом, розуміти, з кожною каморкою свого тіла, що в кожній, в тій хвилі повинно бути. Або це ютро, ти повинен мислити, що повинно бути ютро. Втеди то діло, а так іначе ні. І щоб слухати себе, бо це теж важливо, що кожен має той голос, і щоб десь його слухати. Ну, над тим треба працювати. Ну, важливо. Бо віля приходить з гури, а віля приходить з тих відей, яких ти маєш. І вже ти пришколився, і ти віш, що робить тему, то ті віді тобі допоможуть. І вже ти школився в 20 школах, то або ти знайдеш серед тих віді, які отримав в 20 школах, щось важливе, або відвертно.